Дорогий Телегід, вітаю тебе з тисячним номером! Я дуже вдячна тобі за наше неймовірне спілкування і бажаю тобі якомога більше цікавих, пізнавальних, добрих та гумористичних статей, щоб кількість твоїх читачів збільшилася, ну, до мільйонів так 50. Ну і, звичайно, щоб якомога швидше вийшов вже 2000-й номер твого журналу. І знай, що я тебе дуже люблю. І поважаю. Твоя Іра Хоменко. Цілую. Па-па!